Доброго дня всім. Мене звати Степан. Я є активістом Лондон Євромайдану. Сьогодні ми, як Лондон Євромайдан, зібралися тут біля британського парламенту для того, щоб докричати наш голос до британської влади про те, що зараз відбувається в Україні, що про атаку Росії на Україну. Ми вдячні британському уряду за рішення надіслати 75 військових для тренування української армії, але тренування лише недостатньо, щоб зупинити російську агресію. Ми так само вимагаємо надання зброї Україні, введення більш жорстких санкцій проти Росії і друзів Путіна, виключення Росії зі SWIFT системи, взагалі такі санкції, які були введені раніше проти Ірану. Тому що російська агресія заслуговує на таку реакцію. Ми хочемо донести інформацію до британського уряду, що в Україні щоденно вмирають безневинні люди, вмирають українські солдати. І це все відбувається через агресію одної людини, Володимира Путіна.